Я рада вітати усіх на порталі Сестри ЕУ. Мене звати Оксана Щирба, і ми розпочинаємо цикл програм «Звільнені». Це історії про тих, хто перебував в окупації, в російському полоні і повернувся додому. Слухаючи історію нинішнього гостя, плачуть навіть психотерапевти. Він перебував у російському полоні близько року, потрапив туди у квітні 22-го під час бойового завдання у Новій Каховці. Потім хлопця перевезли в інші колонії – Крим та Ростовську область. Під час полону Юрій надавав медичну допомогу як військовим, так і цивільним. Бачив на власні очі жорстокі знущання над людьми і пережив це сам. Сьогодні Юрій вдома, в рідному селі. Уже пройшов курс реабілітації, але каже, що в Україні, на жаль, немає тих фахівців, які можуть йому допомогти. Про тортури над цивільними та військовими, роботу медиком, завдяки кому він опинився першим у списку для обміну, чому під час полону до жінок ставилися жорстокіше, ніж до чоловіків, про відношення колабораціоністів, настрої серед полонених, думки про суїцид і справжній подарунок на день народження від долі. Про все це розповість Юрій Армаш, військовий медик. Юрію, добрий день вам і дякую вам, що знайшли сили та час розповісти це. Ви перебували в російському полоні близько року, потрапили туди у квітні 22-го року. Розкажіть, будь ласка, за яких конкретних умов ви потрапили у полон? Ну, перебуваючи в місці Олешки, а більш конкретніше на полігоні Олешківський п'яски, він так і називається, в принципі, перебуваючи там з 14 лютого, я туди прибув, і я прибув з комісії ВЛК, у мене закінчився контракт. Тому я прибув з документами на звільнення. І так сталося, що я очікував документи на це на звільнення і продовжував свою роботу, свою службу, виконував свої обов'язки. І так сталося, що я не знаю, чому так сталося. І можливо, так потрібно було, але якраз в той день я був в самому місті Олешки. У нас, до речі, там знаходилися і під час повномасштабного вторгнення, і після повномасштабного вторгнення знаходились наші військові, вони знаходилися в лікарні, вони підліковувалися. Тому у мене стояла ціль, щоб я і доглянув за ними. Ну і були свої якісь питання, які потрібно було вирішити в місті Олешки. І сталося так, що 8 годин ранку, це був шок для мене, такий шоковий стан, коли я піднімаю голову і бачу, що я не розумів, чиї це гвинтокрили летять і хто це взагалі висаджується з них. Ну, коли я побачив хаос цивільних людей, коли я побачив, як всі почали метушитися, кудись бігти, тікати, щось робити, виїжджати, це не передати це відчуття. Я сам не знав, що робити. Я Тобто це був було відчуття страху, чи це було більше відчуття якоїсь безвиході, от того шоку? Безпорадності. Безпорадності, тому що це зрозумійте, що тут ти ж жив, розумів, планував, знав, що далі, знав, які дії треба робити в повсяденні своєму, і тут ти розумієш, що в один просто момент ти ні до кого не можеш дозвонитися, ти не можеш скоординуватися. Тобі ніхто не може поставити ніяких задач, тому що це за 5 хвилин настав хаос. Просто не тільки в місті, а й в частині був хаос. Це було скрізь. Ніхто цього не очікував. Хоча
Потім уже я дізнався, що багато з начальників знали про це. Просто мовчали. А як ви це дізналися? Вже коли вже в полоні перебували, правильно? Так. Юрію, куди вас потім повезли? І в яких умовах вас утримували? Нас повезли до Нової Каховки. До речі, в Олешках, під Олешками нас взяли в полон солдати ДНР. І на слідуючий день нас вже відвезли в саму Нову Каховку, в відділ поліції, де вже знаходилися російські військові. Це був також такий шоковий стан, коли тебе везуть, і ти не розумієш, куди тебе везуть. Але коли ти бачиш прапор Росії, тебе всередині все перевертається, і ти просто не знаєш, що з тобою буде далі. Ну, от тоді був страх. Це дійсно було страх. Уже не безпорадність. Не думали ми ні про що. Ми думали тільки, що буде далі. І ми розуміли, що нас чекає. Ну, ми не знали до кінця, як це буде. Ми не знали, що з нами будуть конкретно робити, настільки жорстко будуть з нами проводити бесіду, чи нас допитувати, чи нас проводити на нас якісь питки, які дійсно потім були. Ну, вони нас шокували, тому що нас привезли як розвідників. Насправді. І ніхто перший час не хотів чути перші декілька днів, я хочу навіть сказати, більше десь близько 2 неділь, нас ніхто не хотів чути, що я військовий лікар, хлопці, які були зі мною, вони також військові, 2 хлопці, один уже звільнений з полону, один ще в полоні, вони були артилеристи, тому зрозуміти і почути нас ніхто не хотів, тим більше під їхніми методами вони були впевнені, що вони нас зламають, переламають і все-таки доб'ються того, що ми признаємо, що ми розвідники, група ДРГ. Але, що б вони з нами не робили, все одно ми стояли на своєму і не зламалися таким чином. Юрію, скажіть, будь ласка, скільки приблизно чоловік було разом з вами? Ну, це трошки важко про це говорити, тому що, щоб ви розуміли, на маленьку камеру, яка була шириною приблизно 1,60 м, тому що я не поміщався своїм зростом 1,75 м і довжиною близько 4-4,5 метра, нас поміщалося, мене закинули, і я вже був 17-м. Так. І я просто не розумів, що це. Де я, що це, і чи це так взагалі можливо? Я задавав питання кожен день собі. Але так, можливо. І ця камера не змінювалася з цифрою близько місяця. Це залежало від російських військових, які утримували цивільних людей. Ну і нас також. Тому що на той момент, коли нас взяли в полон, привезли в Нову Каховку, в відділ поліції, то ми були втрьох єдині військові, які знаходилися в цьому відділу поліції. Уже надалі, уже з травня місяця, з середини травня, почали привозити і військових, яких брали вже, ну, прям по гарячому, як то кажуть. Тому в мене була можливість не тільки цивільним допомагати, але й нашим військовим. Якщо говорити про умови, в яких вас утримували, що це було? Це була якась камера, це був підвал. Як вас годували? Часто? Чим вас годували? Там було холодно. От які умови, в яких умовах ви перебували близько року?
Ну, давайте цей рік розіб'ємо на дві частини. Можна і на три частини. Чому розіб'ємо на три частини? Тому що це була Нова Каховка, це був Крим, і це була Російська Федерація. Це було три пункти дислокації, по яких нас перевозили. Тому, якщо брати Нову Каховку, жахливі були умови, тому що спати не було на чому. Ми стелили під себе просто якісь речі, військові речі, цивільні речі, військові наших, українських військових. І таким методом лягали друг біля друга, прижималися друг до друга, тому що це було достатньо холодно. Ну, це в нас були ще класні умови, як то кажуть, тому що те, що я побачив в підвалі, мене шокувало. Я побачив, як отримували в підвалі, я побачив, як люди просто-напросто, ну, стоячи сплять, тому що немає місця лягти. Були камери на дві особи, а там знаходилося шість. Були камери, які взагалі не обладнані для утримання людей, в принципі. Ну, всім було пофіг, як то кажуть. І в них була конкретна задача утримувати. Відділку поліції просто затримували і утримували до тих пір, поки служба ФСБ не добивалася чогось свого, або як я замітив, що вони працювали не тільки, як вони казали, з тими людьми цивільними, яких вони затримали, їм зразу інкримінували, що вони якісь невідники, там скидують локації, і до них там прилітає, ну от, які допомагали Збройним силам України. Вони затримували тих, які не підкорювалися їм. Це були вчителі, це були директора шкіл, це були великі підприємці, маленькі підприємці. Більш з підприємців вони вимагали кошти. З директорів шкіл, вчителів вони вимагали, щоб вони пропагандували цю тематику Російської Федерації, щоб вони говорили дітям, що Росія це добре, Росія це буде хорошо для них же ж саме. Але багато хто до останнього впирався і не хотів. Повірте, було дуже багато. Особливо вони от жінками, так я бачив на свої очі, як оце примушування відбувалося, коли просто забігали в камеру з автоматами і кричали: ти або будеш в школі дітям розказувати так, як ми тобі говоримо, або ми просто зараз тебе пристрелимо. І в цей момент приставляли просто автомат до голови, до візка, до потилиці. Та їм не важливо було куди. Так, було таке. І навіть в моментах, коли ми ховалися від артобстрілу, ну, в цьому ж відділу поліції, то вони навіть були більш зацікавлені зберегти військових, ніж цивільних. Чому так? Тому що ми були, як вони казали, монетою. Ми полонені, військовополонені, яких можна поміняти на їхніх військових, а на цивільних їм було все одно. Вони так і кричали, що якщо буде сильний обстріл, то в першу очередь виводити військових, а тільки тоді цивільних. А за жіноче крило то взагалі я мовчу, тому що туди навіть ніхто не хотів бігти і відкривати ці камери, коли йде обстріл.
Ну, в нас не один раз вилітали двері. Ну, це страшно. Страшно, але ви не повірите, те, що було у Російській Федерації, то краще б ми залишалися під обстрілами в Новій Це було Кахові. найгірше, так, саме на території Росії. Так, там ми побачили насильство у всіх формах. На жаль. Там ми побачили катування, насильство. Насильство як фізичне, так моральне, як моральне, так і сексуальне. Тому краще б ми були в Новій Каховці на той момент. А в Російській Федерації ми пробули трішки більше півроку. Юрію, скажіть, чи загалом відрізнялося ставлення до жінок і чоловіків під час полону? Відрізнялося, і я вам скажу, відрізнялося дуже, дуже яскраво відрізнялося. І справа в тому, що чоловіків вони використовували. Треба було налаштувати або построїти бліндажі, опорні пункти. На це залучалися цивільні. І військові також, нас також залучали. Хлопці, мужчини, вони брали так по віковій категорії до 55, ти будеш виходити і працювати. Остальних вони не чіпали, тому що бачили, що фізично вони не потягнуть. Тому а до жінок, ну, все залежало від військових Російської Федерації, від військових і хто вони. Хто вони? Якщо це Росгвардія, їм було пофіг, якщо чесно. Якщо це калмики, буряти, в них була зацікавленість в жінках тільки в одному. В насильстві. Вони справляли свої потреби, виводячи ночами жінок свій спальне своє крило на спальний поверх. Це другий поверх відділку поліції. Тому якось так. В одному з інтерв'ю ви говорили про те, що вам забороняли навіть ходити в туалет. Що взагалі вам ще забороняли під час утримання? Нам Чи могли ви забороняли розмовляти спілкуватися. між собою, Ні, наприклад? ні, ні. Нам забороняли спілкуватися. Нам забороняли. Сидіти, лежати. Особливо, коли хтось проходить повз камеру, то ми мали в будь-якому випадку приймати положення стоя, першись головою в стіну, опустивши голову, і коли відкривалася камера, то ми мали всі вистраюватися в таку колону від заходу камери до самого кінця камери, не піднімаючи голови. На це ми не мали права. Ну, в принципі, це було і потім в Російській Федерації, просто в Російській Федерації було більш жорстокіше. Перший час нам взагалі заборонялося підніматися із позиції дельфіна. Так, це буквою Г знаходишся зігнутий. І в такому положенні ти знаходишся, коли відкривається камера, коли тебе виводять на прогулянку, яка відбувалася 2-3 хвилини, але нам казали, що ми гуляли цілу годину. Так, ми в такому положенні ми прямували до столової, в такому положенні ми прямували
в баню, яка була один раз в неділю. Фактично, любе переміщення було тільки в цьому положенні. І це положення було до кінця січня місяця. З вересня, з 11 вересня і до кінця січня місяця, до тих пір, поки не почались відбуватися дуже жорсткі перевірки вищими службами, перевірки колоній, умов утримання військовополонених. Тільки тоді змінилося трішки наше переміщення, наше, ну, якісь навіть трішки відношення, можливо. Але це На все маленький залежало від маленький відсоток. на маленький відсоток, так, і в них також відбувалися ротації, і все залежало від ротації. Чим ви... Я вам скажу, що були такі ротації, які дійсно відносилися як до військовополонених, які кричали співробітникам адміністрації колонії, кричали, і ми це чули, що вони не мають права до нас так відноситись. Їм задавали напряму питання, чому ви відноситесь до них як до затриманих, як вони казали, заключені, якщо вони такими не є, вони є військовополонені. Ви маєте до них відноситися подобаючи як до військовополонених. Були такі ротації, які дійсно дивували нас, тому що співробітники адміністрації, що хотіли, то й робили. Були постійні, які не змінювалися, які там були місцеві. І в них не було ніякої ротації. І вони цим користувалися. І саме такі співробітники адміністрації доводили до того, що були випадки із смертельним закінченням, ісходом закінченням. Саме ті, які були місцеві. Що для вас, Юрію, особисто за Да, весь напишіть. рік полону було найважчим? Якщо брати Нову Каховку, то там було важко. Важко було бачити те все. Важко було зрозуміти, що це дійсно так, що військові Російської Федерації це не зовсім військові, що це, ну, не вкладалося в голові, що можна собі дозволити насильство над жінками, над дітьми. Чому над дітьми? Тому що їм було все одно, скільки років жінці, дівчині або дитині. Це було дуже важко. Це сприйняти, бачити це, надавати медичну допомогу у зв'язку з кровотечами у жінок, чотирнадцятилітньої дівчинки. Це сама молода жертва їхня, яка була за час нашого перебування у Новій Каховці. Були і постарші, були і по 20 років, по 23. Так. В одному з інтерв'ю ви сказали, що якщо хтось просив про допомогу, то у відповідь отримував фізичне знущання. Звичайно, що почали хворіти люди, і ви почали звертатися до керівництва колонії, щоб відповідно надавали медичну допомогу. Але Так. потім в якийсь момент ви навіть пошкодували, тому що отримали
відповідь, на яку не очікували. Що це була за відповідь? Да, коли в нас була зміна локації із ШИЗО на карантин, а з карантину вже на СУЗ, то в карантині у зв'язку із зміною харчування просто-напросто наші організми дали збій. І ви розуміли, із 67 військовополонених у 53-55 військовополонених була діарея, яка супроводжувалася по-різному. У деяких вона підтримувалася температурою, деякі втрачали свідомість. Ну, це був жах. Це був жах, просто жах, тому що ми всі мали бути одним цілим, а у зв'язку з погіршенням стану здоров'я це неможливо було. І було прийнято рішення керівником загону, що буде складений список захворюваних, список захворюваних із уже попереднім діагнозом. І вже я навіть на той момент знав, що мені потрібно для того, щоб вилікувати людей. Але коли ми покликали співробітників адміністрації для того, щоб попросити допомоги, вони не відмовились. Вони прийшли з лікарем колонії. І коли вони побачили цей список, який їм надав старший загону, спочатку отримав він, спочатку його, будемо говорити так правильно, відмудохали. Він зайшов на карачках, значить, фактично держачись за стіну. І він вимушено сказав, хто поставив діагнози, хто просить конкретні ліки, і тоді визвали мене. Тоді я пожалів про те, що я був лікарем. Тоді я пожалів про те, що я почав піклуватися. Я про це пожалів. Так. На мені було зламано два гумових кийка. У мене на лиці було декілька відбитків берців їхніх, до речі, китайських, тому що там були китайські іерогліфи. Потім мені сказали мої побратими, коли побачили відбитки на голові. Саме тоді я зрозумів, що тут я безсилий. І саме тоді я зрозумів, що треба подумати про своє здоров'я, яке я можу собі сам вкоротити. Нам забороняли спілкуватися, як ви вже згадували, і було дуже багато часу, щоб просто побути наодинці зі своїми думками. Скажіть, про що найчастіше думалося, Юрію? Перші місяці не хотілося жити. Думалося про те, що краще б я загинув на українській землі. Коли розпочалися обміни з нашої колонії, з'явилася думка, з'явилося бажання потрапити до полону, до обміну полоненими. Потрапити на неважливо куди, неважливо як, хоч і був страх, тому що ми не знали, як відбувається обмін полоненими, але це відганяло думку покінчити життя.
Хоча були випадки і були настільки налаштовані люди, яких просто знімали з петлі, за якими треба було слідкувати, і на нас покладали навіть ці обов'язки, щоб ми слідкували за групою ризику, які можуть на себе накласти руки просто. Почалися обміни, з'явилося зовсім інше бажання. Ми побачили, що в обміни потрапляють люди, які інваліди вже, які були без кінцівок. І з'явилося бажання просто втратити кінцівку, а не потрапити на обмін. Так, я не задумуючися, перебуваючи там, був згідний просто лишитися кінцівки, але найближчим часом потрапити до обміну. На обмін, на жаль. Якщо говорити про загальні настрої серед ваших побратимів, серед полонених, які були разом з вами, якими вони були? Ну, там все було неоднозначно. У кожного був свій настрій, налаштування. Когось гріло бажання і думка, що в нього вже народилась дитина, і він повинен вижити, він повинен дочекатися своєї черги на обмін. У деяких більшості в цивільних, навіть коли відбувалися обміни, їм все одно не хотілося жити. Вони бачили те відношення, яке було. Воно було як до військових, так і до них же ж, до цивільних. І знаючи те, що цивільні потраплять до обміну там у крайню очередь, у них найбільше було ризиків небажання жити, ризиків покінчити життя, ніж у військових. Ви могли надавати якусь, от як лікар, їм підтримку, чи це заборонялося? Лише коли вам вказували, що ти Просто маєш надати допомогу, спілкування, тільки просто спілкування? спілкування. Спілкування, спілкування, поки ти знаходишся в бараці, ти спілкуєшся, ти говориш, ти налаштовуєш його на те, що відганяєш йому ці думки, налаштовуєш на те, що все буде добре, все буде чудово, все буде прекрасно. Не думай про це, ти не маєш права покінчити з життям. Якщо ти вже тут, значить, тобі так дано було це пережити, бо ти живий. А є люди, яких уже немає в живих. А тобі був даний шанс і можливість продовжити життя. Значить, ти ще не все закінчив в цьому житті, що було на тебе покладено Господом Богом. І таким спілкуванням, такими темами спілкування старалися їх просто зберегти. Від самих же ж себе уберегти. Вам треба було десь брати ті сили і фізичні, і моральні, щоб і самому триматися, і тримати інших, так? Я не знаю, де я їх Допомагати. брав, чесно. От Я не знаю. що вас весь цей час тримало, Юрій? Що вам дало Я вам змогу скажу, не здатися? можливо, давало те, що я бачив результат. Я просто бачив результат своєї роботи, результат свого цього спілкування і результат того, що людина після мого спілкування відганяє сама від себе ці погані думки. Людина старається вже сама себе захистити. І це найбільше мені самому давало бажання жити, збагачувати мене, тому що я розумів, що все-таки я потрібен, все-таки
те, що я роблю, воно працює. І навіть якась гордість з'являлася. Гордість до того, що я не входжу в число тих, які уже не входжу в число тих, які хочуть покінчити з собою. Я вже входжу в число тих, які стараються підтримати тих, в кого немає сил. Коли вам повідомили, що вас мають вести на обмін, пам'ятаєте от саме відчуття в цей момент? І чи взагалі ви коли-небудь сподівалися, Це було 23 що квітня. виживете? Якого? Так, це було 24-го. 23 квітня 23-го. мені сказали. Так, 23 мені сказали, що ти поїдеш на обмін. Це було дуже так, знаєте, лояльно зроблено зі сторони адміністрації колонії. Чому лояльно? Тому що це було настільки показово зроблено. Ми вишикувалися на обід, на прямування до столової на обід, і вистроїлися ми у військову коробочку. Все переміщення по колонії тільки строєвою, тільки в коробочці, тільки зігнутою головою. І викрикнули мою фамілію співробітники адміністрації колонії. Я підняв руку, сказав так, як вони нас і вчили, що я гражданин начальник. Він підійшов до мене, дозволив мені підняти голову і запитав мене, який би я хотів подарок на своє день народження? Не знаю, він не знав, що в мене 22 квітня було день народження. Він потім дізнався. Я йому сказав, що хотів би бути вдома. І він мені сказав: не переживай, скоро будеш вдома. Ти плануєшся на обмін. І ти поїдеш на обмін. І я не міг здержати сліз. І вже в той момент я насмілився йому сказати: дякую за такий подарунок, але у мене вчора був день народження. Від чого він був шокований? Він був в шоці, в нього не було слів виразити, як так могло статися, що в мене було день народження, і на слідуючий день він каже: ти розумієш, що фактично в твоє день народження нам прийшла бумага підготувати тебе до обміну. Я сам цього не розумів. Я сам цього не міг зрозуміти, що це дійсно відбувається зі мною. Та я навіть І ви ж зараз були перші в згадую. списку. Ви були перші в списку. Так. І я був, і ви не повірите, я був один єдиний цієї колонії. Більше нікого не забрали. І він також, цей співробітник адміністрації, він був шокований цим. Що я один єдиний, що вчора в мене було день народження. І що я сказав, який би я хотів подарок, і тут фактично воно все співпадає. Він кричав на всю колонію, до всіх своїх оцих друзів, знайомих: ви представляєте? Йому судьба подарила такий шанс в його день рождения. І він це кричав декілька разів. Він кричав, а в мене лилися сльози. На жаль, прощання з колонією було дуже, дуже болюче. Попрощалися вони зі мною ще жорстокіше, ніж привіталися. Так. На жаль, так. Вони познущалися, як тільки хотіли. Я не хочу казати більш дослівно, тому що мені це важко казати, мені це неприємно казати. Неприємно як мужчині, неприємно як людині, як чоловікові.
Не хочу казати. Більш дослівно як, але я не очікував такого прощання. Тільки в самольоті, уже прямувавши на окуповану сторону України, я, як то кажуть, зібрався з силами і зрозумів, що я дійсно прямую додому. І почав просто сам себе загартовувати цією думкою. Як думаєте, чому саме от ви з усієї колонії були в списку, а тим паче ваше прізвище було першим? Я більше ніж впевнений, що це сталося тільки по тій причині, що моя мама, знаходячись на Україні, вона просто вона дізналася зі слів військовополоненого, якого було поміняно в березні місяці. Вона дізналася насправді, як нас утримують. Вона дізналася, яке відношення до мене як до офіцера. Вона дізналася, яке відношення до мене як до лікаря. І тоді вона почала стукати у всі двері руками і ногами, просити, молити, падати на коліна перед всіма. Ми так хотіла тебе вже бачити. Ні, що не могла вилетіти. Я вже нічим не була рада, що ти могла вилетіти. Чекав вже кожну минутку, маму чекав, так? Ну все, мама є з тобою. Мама вже нікуди тебе не відпустить, це точно. І саме через це я потрапив до обміну. На жаль, наші рідні і близькі не знають всього, що ми там переживаємо. Вас зустрічали усім селом дуже радісно. І вам було дуже раді, що ви повернулися додому. Я думаю, що цей день ви пам'ятаєте тільки з позитивної сторони, правда? Так, я цього не очікував взагалі. Я не був до цього готовий. Я не розумів, що відбувається. Це було важко сприйняти, що тебе стільки людей, стільки дітей тебе зустрічають. І зустрічають зі словами з поверненням героїв додому. Насправді було дуже важко. Важко зрозуміти, що все-таки є люди в країні, така як Україна, які тебе чекали. Які дуже раді, що ти живий. Які дуже раді, що ти витримав пекло полону. З однієї сторони це було важко, а з іншої сторони це загартовувало. І надавало більше сил. Більше сил прийти до тями. Більше сил знайти правильне якесь направлення в житті. Тому що після полону я приїхав зовсім не як людина, а просто як живий організм. І мені потрібно було знайти сили. І цю силу мені дали ці люди, показавши, що вони можуть зустріти не тільки тих, яких треба проводити вже тільки в останню дорогу. Вони можуть зустріти і живих, які, переживши все, повернулися додому. Ви вже, до речі, пройшли реабілітацію? Так, пройшов реабілітацію. Спочатку в Полтавській області, потім в місті Вінниця. Як реабілітацію, так і пройшов курс лікування. На жаль, наша країна не готова в повному обсязі надати
кваліфіковану допомогу таким важким військовополоненим, які пережили ті тортури, які відбувалися в Російській Федерації. Можливо, тому що ми не очікували, і держава не очікувала, щоб буде таке відношення. Не Можливо, готова, тому дивіться, що немає рівня підготовки чи ну немає самих фахівців. немає фахівців. Немає фахівців, просто немає фахівців, які дійсно знають і вміють, як правильно виводити військових або цивільних, виводити в рівень повсякденного життя, уже коли ти знаходишся на Україні, коли ти знаходишся на мирній території, коли тебе вже нічого не підштовхує до якихось поганих думок або рішень. Якісь зараз плани на майбутнє, якісь мрії. Я думаю, що це не тільки я вам відповім так, як я зараз вам відповім, в принципі, це відповість майже кожен військовополонений або цивільний полонений. Плани знайти себе. Знайти себе в цьому житті, знайти себе в своїй країні. Більше планів поки що немає. Я знаю, що оцей час, який ви зараз присвятили цьому інтерв'ю, це для вас було нелегко повертатися в всі ці спогади. Я вам дуже вдячна. Я вам вдячна за вашу щирість, за вашу відвертість, за ваш час. А ще більше я, звичайно, вдячна за вашу силу волі, за вашу стійкість і за те, що ви тут, що ви повернулися. Що ви захищали нашу Україну. Я бажаю вам здоров'я. Я бажаю, щоб у вас було багато-багато планів, і щоб всі вони реалізовувалися, щоб ваші найрідніші, ваші близькі завжди були поруч. І, звичайно, я бажаю вам і всім нам, українцям, якомога швидшої перемоги. І щоб всі наші хлопці, дівчата, захисники повернулися додому живими. До своїх домівок, до тих, хто їх так чекає. Юрій, я вам ще раз дякую. Я хочу нагадати для всіх, хто дивився нас на порталі Сестри ЕУ, що гостем сьогодні був Юрій Армаш, військовий лікар. Дякую вам. Ну, ми побачимося зовсім скоро. До нових зустрічей. На все добре.